Усім вітання на фактах ACTV. Сьогодні ми розглянемо події російсько-української війни за тиждень, що минає, із військовим експертом, керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнко. Пане Олександре, мої вітання. Вітаю вас. Цей тиждень був дуже насичений на події, але, напевно, однією з найяскравіших таких подій було збиття значної кількості російських літаків. І такою вишенькою на торті стало вчорашнє збиття ДЛРВ, дальнього радіолокаційного літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50У. З чим взагалі пов'язано це збиття літаків? Чи це ми просто знайшли якийсь спосіб додатковий, більш ефективний для враження російських літаків? Мабуть, десь протягом кількох місяців напередодні, от останніх таких, Росія збільшила кількість застосування своїх кабів. Тобто до цього вони були, не можна сказати, що вони до цього не застосовували, але зараз вони збільшили. Дійсно, на тих напрямках, де ворог веде особливо активні наступальні дії або які визначає для себе пріоритетними з точки зору наступу, як була Авдіївка, кількість цих кабів вона була доволі таки значна. І звичайно, що це становить проблеми, тому що, по-перше, застосування кабів давало можливість російським літакам перебувати там в зоні 30-35 кілометрів від лінії бойового зіткнення, там 40, як вони думали, що це безпечніше. І каби вони дещо точніше, ніж просто звичайні авіабомби, які треба було пролітати, скидати там і так далі, і тільки тоді влучати. Тому звичайно, що це є виклик і проблема, і наші сили знайшли спосіб, як з цим боротися. З'явився ось цей блукаючий Петріот, і він почав збивати досить активно літаки Су-34, які скидають керовані авіабомби. Бомбардувальник російський і Су-35, винищувач, який забезпечує їх прикриття, охорону, тобто фактично веде патрулювання, вилітають вони разом. А я думаю, що це дуже хороша тенденція, те, що відбувається, тому що авіабомби вони дійсно доволі такі руйнівні. І коли ми говоримо про те, що зараз для України в тому числі є пріоритетом будівництво захисних споруд, узлів оборони, рубежів оборони. Ви розумієте, що поки у ворога будуть можливості кидати авіабомби, доти, скажімо так, і ризики будуть для цих укріплень, тому що авіабомби, вони, до речі, доволі небезпечні, в тому числі для укріплених позицій. Тому російську авіацію треба відганяти, російську авіацію треба знищувати. І наші повітряні сили системно над цим доволі таки успішно працюють, я думаю, будуть працювати. Перед цим в січні був збитий літак ДРЛВ і Іл-22, які, в принципі, вже дещо зменшили були можливості ворога. А тепер ще один ДРЛВ А-50У. Це важливе досягнення, тому що це ще мінус очі для Росії. А цей літак він використовувався для координації ударів російської авіації якраз кабами. Друге, він використовувався для того, щоб вести спостереження за українським повітряним простором, щоб де в нас що літає, куди переміщується. Третє, він коригував фактично нанесення ракетних ударів по території України, які там наносили стратегічної авіації Росії або балістичними ракетами. Тому це дуже серйозне досягнення. Насправді воно вже війде такими теж золотими літерами в цю історію російсько-української війни, тому що це показово. І плюс, я думаю, що це підготовка до того, що Україна буде отримувати F-16, тобто розширюються можливості для наших літаків, щоб вони не бачили, як наші літаки переміщуються або мали проблеми. Тепер їм буде це робити складніше. А ми бачили повідомлення в ЗМІ, що цей літак могли збити комплексом С-200, і в одному зі своїх відео ви пропускали, що це могли бути навіть F-16. У мене було 4-5 версій, взагалі різних можливих щодо того, що могло статися, особливо коли це тільки сталося і було відомо про подію. F-16 одна із цих версій. Тобто, навіть я розумію, чому про неї менше говорять, і взагалі, тому що їх ще немає на озброєнні, і там Україна не могла застосувати, тому що далеко, хоча, в принципі, є можливості у F-16 літаки
ракети Амраам модифікації на 180 кілометрів є повітря-повітря. Тобто доволі таки значну відстань вони так само покривають. Всі версії могли бути, навіть friendly fire, який міг бути спричинений тим, що Україна атакувала, наприклад, безпілотниками чи іншими засобами і створила фактично дуже багато цілей для російських ППО, що вони могли не розібратися фактично і збити свій же літак. Тобто навіть така версія. Ну, не те, що просто, що це, знаєте, головотяпство, як в Росії називають. От просто збили випадково? Ні. Цей friendly fire міг бути викликаний тільки українськими діями і внаслідок українських дій. Така теж версія. Дуже багато. Я читав деякі американські ресурси, які допускали навіть, що це міг бути Ріпер, який запустив ту ж саму ракету Амраам з акваторії десь ближче до Чорного моря. Тобто різні версії. Досі є запитання, тому що на сьогоднішній день сказати достеменно, що це могло бути, на 100% важко, як на мене. Ми дізнаємось в майбутньому. Є версія про С-200, вона доволі активно обговорюється. Я не можу цього відкидати, звичайно, на 100%. Можливо, це була і С-200, але у мене є тільки запитання. А якщо С-200 вдалося переоснастити на платформу, яку можна фактично використовувати, перевозити і з неї наносити удари, тому що С-200, вона ж взагалі це ракета, яка ховалася фактично в бункер, і вона перебувала в бункері, а за потреби вона виїздила на такій платформі по колії. Тобто вона не пересувається, вона С-300, вона переїжджає на фактично на шасі, тобто є машина, яка перевозить, і вона за рахунок цього мобільна, як і інші системи. С-200, її особливість, що вона стаціонарна, її не можна перевозити. Тому якщо знайшли спосіб використання якоїсь платформи, її перевезення, удосконалення цієї ракети таким чином, що її можна запускати на таку відстань, ну, я тоді аплодую, це надзвичайно велике досягнення. Але сумніви певні в мене все одно є. Перейдемо до Авдіївки. Відомо, що от в ніч проти 17 лютого головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський оголосив про виведення українських військ з міста. І от згодом командувач ЗСУ ВТАВР генерал Тарнавський казав, що в час відходу українських військ, зокрема, от деякі українські захисники потрапили у російський полон. А чи є розуміння взагалі з ситуацією з полоненим? Тобто ми знаємо, що вони є, але от скільки, яка кількість? На жаль, я сказати не можу, тому що тут мало що відомо, і інформація, скажімо так, розбіжності є. Тобто ми розуміємо, що полонені є. Яка точна кількість, наразі сказати не можна, але ось ці всі чутки, що там ледь не до тисячі могли потрапити, я думаю, що вони не відповідають дійсності, мова йде про меншу кількість людей. І ну, я сподіваюся, що принаймні, скажімо так, їх не вбили, тобто не було розправи, тому що, на жаль, Росія доволі часто проводить такі дії, ми знаємо, і порушує норми міжнародного права, вчиняє воєнні злочини, але я сподіваюся, що все ж таки про них відомо, і наш координаційний штаб, який здійснює роботу по обміну військовополоненими, вже приблизно може знати, розуміти, скільки цих людей, хто вони, і я переконаний, що будуть готуватися відповідні списки на обмін з метою, аби їх повернути якнайшвидше з полону наших громадян. Це принципова позиція, вона завжди, в принципі, застосовується. Це підхід, який озвучує президент України Володимир Зеленський, що полонених потрібно повертати якнайшвидше. І обміни у нас відбуваються. Тому я сподіваюся, що ми і цих полонених так само повернемо. Якою є ваша оцінка взагалі, які можуть подальші дії бути росіян, де вони можуть зосередити свій тиск, от якщо не тільки Авдіївський напрямок, скажімо так, а загалом по лінії фронту? Авдіївський напрямок, він буде одним із таких, і там зараз ідуть доволі такі активні, інтенсивні бойові дії. Ризики можуть бути фактично флангових атак, те, що Росія постійно робить, тактика малих клешнів, це з Бердичів і з Первомайського, там з півночі і з півдня відповідно, звідки вони можуть тиснути.
І там ворог зараз веде активні бойові дії. Є ще загрозливий напрямок, Мар'їнський напрямок, тому що там ворог намагається рухатись по двом напрямкам. Один напрямок – це на захід, в бік Курахового, інший напрямок – це на південь, фактично, після того, як вони там в районі села Побєда мали успіхи певні. Це намагання рухатися і створювати загрози і небезпеки нашому угрупуванню військ в районі Вугледару. Тобто там ворог неодноразово застосовував спроби атак з півдня, фактично з-під Волновахи, звідти вони йшли. Але ці колони українські сили за рахунок того, що перебувають на висотах, розбивали доволі успішно, і ці всі спроби ворога були нівельовані, можна сказати. То, скажімо, зараз вони намагаються зайти в тил нашому угрупуванню. Там теж доволі такі запеклі бої. Непроста ситуація на Бахмутському напрямку, але успішно відбивають атаки наші сили. Там російські війська загрожують Часовому Яру, але дещо інтенсивність наступальних дій зменшилась. Ну і Куп'янсько-Лиманський напрямок так само залишається таким, де окупанти ведуть наступальні дії, але значних успіхів не мають. Південь – це роботи невербове. Змінює ворог тактику постійно. Тобто, якщо раніше вони застосовували більшій кількості техніку і важке озброєння, то зараз застосовують тактику штурмових груп і намагаються там прориватися. Там задача стоїть у ворога витіснити наші сили якраз за цього виступу, який був звільнений внаслідок українського контрнаступу у 2023 році. Ікринки, там доволі такі інтенсивні бої. Ворог не полишає спроб витіснити наші сили на правобережжя. Тобто вони там навіть вони різні способи застосовували, то хотіли на човнах з голої пристані піднятись по Дніпру і загрожувати нашому угрупуванню з Дніпра, фактично з тилу. То зараз є інформація, що вони там труби підвезли для відкачування води, намагаються якісь тунелі, підкопи рити. Теж є загрози, в принципі, для нашого угрупування. Ну, от загалом така ситуація. Міністр оборони Росії Шойгу доповідав Путіну, що от все, нібито кринки взяті. Це просто такий, як я це розумію, бачу, це такий політичний стейтмент, така політична заява от до виборів. Це треба сприймати, я скажу так. Це треба сприймати з точки зору того, що після того, як російські війська зайшли в Авдіївку, це намагання російського командування підтримувати бойовий дух серед власного особового складу і чинити тиск на нас, спробувати деморалізувати українські війська. Ну, що називається, знаєте, так, на куражі продемонструвати, що начебто, дивіться, російські війська наступають і на сході, і на півдні, і мають успіхи. Тому це радше про такі психологічний інструмент тиску, психологічно-пропагандистський, ніж про те, щоб відповідало дійсності і реаліям. Подвійне ураження скупчення російських військ на полігонах, спочатку в Донецькій області, потім в Херсонській області. З чим це може бути пов'язано, на вашу думку, таке от це хтось здає координати російських розташування російських військ, чи це просто недбалість на помилках навчатися? Ну, я скажу, що це все разом, тому що це ж комплекс заходів. Ті операції, які зараз виконувалися по ураженню от якраз особового складу і скупчення російських військ, вони показові в першу чергу через те, що це координація, комунікація і злагоджені дії різних окремих підрозділів Сил оборони України між собою. Тобто ми побачили, що доволі такі успішні дії досягаються через взаємодію розвідок і взаємодію безпосередньо артилерії і командування, яке ухвалює швидко рішення. Яким чином це досягається? Способи є різні. Це в тому числі, звичайно, і агентурна розвідка, яка може забезпечувати певною інформацією і, скажімо так, повідомляти про наміри командування, проводити якісь дії, показові стрільби, шикування, перевірки, нагородження, інші заходи, так? Тобто це один із засобів отримання інформації. Другий – це те, що працювали досить активно українські безпілотники, які ворог не міг заглушити власними засобами РЕБ. Ну і безпосередньо далі це вже враження. Тобто
Плюс ще би я додав такий момент, що зараз в російських військах на окупованих територіях проходять такі інспекційно-перевірочні заходи, які мають на меті перевірку стану особового складу, що відбувається, чому вони не можуть фактично, якщо ми говоримо про лівобережжя, вже скільки місяців витіснити наші сили з плацдарму на лівобережжі, чому виникають такі труднощі, хто відповідальний і так далі, тому проводять показуху. І це все разом і дає можливість, ну скажімо так, досягати таких значних успіхів нашим силам оборони. Ми пам'ятаємо, що коли схожа ситуація була в українських військах, коли на день артилериста вишкувалися українські військові зі 128-ї бригади, комунікація української влади, військово-політичного керівництва була от на рівні президента, на рівні міністра оборони. Ну і більше ми цього не бачили. Тобто всі зробили висновки, всі визнали помилку. Але ми бачимо абсолютно те, що з боку Росії. Тобто вони, начебто, ну, не хочуть визнавати, що от, ну, вбило, вбило. Ну, Ні, так це ж добре. Це ж добре. це добре, Нехай це не добре, визнають. безумовно, добре. Це ж А дуже добре для чого нас. не Ну, так? тобто, ми не повинні, дивіться, ми не повинні навіть це обговорювати, тому що ми не повинні ворогові вказувати на їхні проблеми і на проблемні місця і говорити про те, що от у вас так відбувається, ви там. Нам до цього має бути байдуже. Тобто, ми навпаки маємо прагнути, щоб безладу в російських військах було більше. Чим більше, тим краще. Нехай не роблять висновки. Насправді це просто не має жодного значення. Воно жодним чином не впливає на ситуацію. Для нас має значення єдине, що результат. Їхні проблеми, які є організаційні і з дисципліною і інші. Ми навпаки зацікавлені, що їх було якомога більше. І, в принципі, якраз з метою таких ударів, в тому числі і таких дій, є деморалізація особового складу ворога. Це теж елемент, який впливає. Тобто, нехай вони думають, Чудово. що ворог, що вони, їхнє командування не вживає жодних заходів. Нехай вони думають все, що завгодно. Але ми, скажімо так, маємо результат, і ворог помилки не виправляє, та й добре. Видання Reuters писало про те, що Росія отримала від Ірану певний пакет цих ракет. Чи є розуміння взагалі, які складнощі для України можуть представляти ці ракети, які засоби Україна має для протидії? Можемо сказати тільки з того, що відомо, що ракети балістичні, дальність 300 кілометрів у Фатехову з Ульфагара до 700 кілометрів. Тобто радіус ураження доволі таки значний, дальність польоту і можливості. В принципі, є підстави вважати, що ворог буде пробувати їх застосовувати знову ж таки, зокрема, не тільки, не виключно, зокрема, по українських аеродромах і литовищах. Так, тобто вони будуть пробувати зашкодити тому, щоб там розміщувалися F-16, зокрема, та й по інших об'єктах. Це є певним викликом для нас, звичайно, тому що це як-не-як ракети, певна вогнева міць. Якщо ще й 400 одиниць, це ми, звичайно, пережили там близько 3 тисяч, якщо я не помиляюсь, тільки там ударів, можливо, і менше іскандерами, але дуже велика кількість була випущена ворогом, так, балістичними ще спочатку повномасштабного вторгнення. То зараз цих 400 може здаватись не такою великою цифрою, але це немало насправді. Ми на сьогоднішній день знаємо тільки про певні технічні характеристики цих ракет: це балістична траєкторія, це, в принципі, дальність, і, в принципі, там кількість вибухівки, і все. Що стосується їх протидії, я думаю, що якщо Петріот бере інші балістичні ракети, то ці вони теж можуть брати, знищувати, як сам ПТІ. В принципі, не думаю, що тут для Петріота буде складно і будуть складнощі. А далі це вже покаже досвід і практика застосування. Можна буде робити більше висновків, оскільки, наприклад, як уже можна зробити висновки про північнокорейські ракети КН-23, тому що вже було помітно, що ці ракети мають таку здатність не долітати до цілей. Вони можуть впасти десь в полі, впасти в лісі, як ми це бачили.
Ну, звичайно, вони все одно падають на українську землю, і це створює небезпеки, але це говорить про їх таку ненадійність, скажімо, з точки зору застосування. Наскільки надійні або ненадійні іранські ракети, наразі сказати важко. Я думаю, що якщо ворог їх застосує, а я думаю, що застосує рано чи пізно, мабуть, якщо вони їх отримали, то це питання часу, коли вони їх застосують, тоді можна буде зробити більше оцінки ситуації і більше висновків з цього. Але, звичайно, очевидно, що протидіяти балістиці можуть комплекси Петріот, можуть комплекси Самті, от в першу чергу. І, звичайно, виходячи з цього, нам потрібні від партнерів додаткові ракети. Ну, бажано в ідеалі, звичайно, додаткові зенітно-ракетні комплекси, батареї, ППО повноцінні для того, щоб цій загрозі протидіяти. Ну, є ще один спосіб, завжди залишається, це пробувати, скажімо так, вражати безпосередньо пускові установки, якщо вони розміщуються вздовж кордону, пробувати бити по ним дронами, іншими засобами. Ну, це буває складно через те, що, як правило, там, де є скупчення таких пускових установок, особливо коли ворог їх десь підвозить для запуску, там працюють реби, літає гелікоптер, оснащений ребами, працюють стаціонарні реби так само, і по ним влучити доволі таки складно. Безпілотниками. Ракетами, якби в нас були, я думаю, що можливо. Які ваші очікування, що стане ключовим у цьому році війни? На що Україні та Збройним силам України робити, так скажімо так, ставку? Чого очікувати? Я скажу так, що багато чого буде залежати, від двох-трьох факторів. Перше, це наша стійкість. Тобто це дуже важливо, стійкість і тримання фактично лінії оборони і стійкість взагалі держави з точки зору загроз як зовнішніх, так і внутрішніх, інспірованих ззовні. Тому що Росія завжди, якщо вони не досягають результатів, потрібних на полі бою, будуть пробувати розхитувати ситуацію всередині. Чому підтвердження публікації «Вашингтон-Пост» про те, скільки було використано дезінформації там про конфлікти в військово-політичному керівництві, і не тільки, що це Росія стоїть там за лаштунками. Тому стійкість, витримка – це перше. Друге, це звичайно, що стійкість, витримка, вона стосується всіх, і нашого фронту, і нашого тилу. А друге – це зброя. Це дії наших партнерів, в першу чергу Сполучених Штатів, коли буде проголосована в Конгресі підтримка для нас, і відповідно наші спроможності, збільшення спроможностей з виробництва зброї спільно з Європою, тому що зброя – це визначальний фактор і підтримка, яка, зокрема, впливає, одна із першочергових ознак, яка впливає на те, що відбувається на полі бою, і нікуди від цього не дітися. Тому зброя і підтримка. Третє – це можливі проблеми і так звані чорні лебеді, які можуть виникнути у ворога, тобто вони будуть на нашу користь, ці чорні лебеді, які можуть призвести до якихось проблем серйозних у Росії на фронті, в тому числі проблем, які спричинені через те, що буде певна деморалізація, неможливості досягнення цілей, які вони ставлять, які можуть призвести там до певних кризових явищ безпосередньо в Росії. Тобто порушення стійкості правлячого російського режиму. Ну, це, власне кажучи, визначальні фактори. А прогноз на 2024 рік такий, що це буде рік оборони. Звичайно, що як тільки в українських сил з'являлась би можливість проводити хоча б незначні точкові на тактичному рівні наступальні операції, вони би проводилися. Я думаю, що і будуть проводитися, як тільки в нас виникне така можливість. Але, скажімо так, цей рік буде більше присвячений обороні, а в разі достатньої підтримки і забезпечення ми можемо говорити про 2025 рік, як рік, коли можуть бути проведені наступальні дії з нашого боку. Це, звичайно, але, звичайно, треба залишати ще один момент завжди, який ніхто не може спрогнозувати. Тому що під час війни, зокрема,
трапляються певні явища, які можуть змінити ситуацію. Ну, наприклад, як це було в 23-му році, Пригожинський бунт. Просто що він не був доведений до Ну, кінця, це але є він певні чорні лебеді. так. Ну, тобто, є певні фактори, які ну не можна сказати напевно, що вони відбудуться, але ми завжди маємо залишати ймовірність, що вони відбудуться, і ці обставини можуть переломити, скажімо так, ситуацію, в тому числі швидше на нашу користь. Тому я думаю, що ось десь так. Дякую тоді за ваш коментар і аналіз. Дякую. А з нами в ефірі «Фактів СТВ» був на зв'язку Олександр Мосієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. На все добре вам. До На побачення. все добре.